Життя майже двох десятків людей опинилося у небезпеці через ранкову аварію при виїзді з Чорткова. В автобус повний пасажирів влетів бус «Фольксваген». Водій останнього не врахував дорожньої ситуації та погодних умов, виїхав на зустрічну смугу і врізався в задню бокову частину службового автобуса. Хоч спершу госпіталізували із зрізаною раною одну жінку, а ще двом пасажирам автобуса надали допомогу на місці автопригоди, та згодом до медзакладу з скаргами звернулися ще кілька людей. За попередніми даними, обоє кермувальників тверезі, але у них взяли кров для перевірки на вміст алкоголю. Аварія ж, що трапилася на Зборівщині, забрала людське життя. Там лоб у лоб зіткнулися два авто – «Фіат» та «ЗАЗ». Бус, рухаючись в сторону Тернополя, зіткнувся з автомобілем, який рухався в сторону Сламщинець на Зборів. Водій даного автомобіля «ЗАЗ» загинув на місці. Його вирізали за допомогою менесників, пізніше його вирізали, приїхали автомобілі, забрали його в морг. Водія і пасажира даного автомобіля буса «Фіат» «Дукато» направили в Тернопільську обласну лікарню. Правоохоронці встановлюють причину нещастя. ДТП ж у Бучацькому районі трапилося через нехтування правилами дорожнього руху. Водій «Паджеро» виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з фургоном «Мерседес». З травмами середньої тяжкості до лікарні потрапила дружина водія пікапа. Через погіршення погодних умов правоохоронці просять водіїв не користуватися без нагальної потреби своїми машинами та неухильно дотримуватись ПДР.